Шрі-Ланка. Раз на рік на цьому острові можна побачити загадкове видовище гігантського масштабу. Індійські слони покидають густі лісові зарослі, щоб великими стадами зібратися на рівнину. Чому вони сходяться? І що може загрожувати цій містерії? Велике зібрання слонів. Із глибини тропічних лісів у центрі Шрі-Ланки виринають дикі велетні. Слони Шрі-Ланки є унікальним підвидом індійського або ж азіатського слона. Більшу частину року вони подорожують окремими сім'ями або на самоті. Але раптом слони, наче за покликом, дивним чином збираються на берегах озер Міннерія та Куудулла. Вони граються, спілкуються, знаходять собі пару. Це унікальне природне явище триває всього лише 2 місяці. У світі мало місць, де збирається так багато диких індійських слонів. І ще менше, де до них можна вільно наблизитися. Втім, найголовніше те, що це унікальна можливість стати свідком одного з найкращих природних явищ планети. Причини такої поведінки слонів достеменно невідомі, як і те, як вони визначають час зібрання. Чи може це бути видом міграції? І чому саме вони покидають ліси і прямують до озера? Найдивніше те, що слони збираються не лише на озерах Міннерія та Каудулла. Приблизно за 300 кілометрів на південь близько 80 слонів прибувають до невеличкого озера біля портового міста Гамбантота. Щороку це велике сімейство неодмінно збирається на місцевому водосховищі. Більше такі зібрання відбуваються на сотнях озер по всій країні. Можна припустити, що така поведінка якимсь чином пов'язана саме з озерами. Неймовірно й те, що всі озера Шрі-Ланки рукотворні.
Шрі-Ланка – тропічна країна з тривалими періодами посухи в центральних регіонах. Тут було дуже мало природних озер. Спека в поєднанні зі збільшенням людського населення призвела до браку води по всій країні. Утім, стародавні правителі знайшли вирішення цієї проблеми. Хоча шрі-ланці й бракувало води на поверхні землі, у сезон дощів вона надходила з неба. Тож правителі наказали створити велетенські резервуари для зберігання дощової води. Ці резервуари збереглися й донині. Серед них і озера Міннерія та Каудулла, де щороку збираються дикі слони. Упродовж десятиліть на території Шрі-Ланки з'явилися тисячі рукотворних озер. Слонів активно використовували під час їх створення. Це дало початок тісним взаєминам між слоном і людиною, що збереглися й донині. Сьогодні найбільш символічним виявом цього зв'язку є свято Перагера, що проходить у місті Канді, стародавній столиці Шрі-Ланки. Спочатку Перагера була ритуалом викликання дощу, але згодом стала святом на честь священної реліквії – зуба Будди. Вважається, що цей зуб узято зі спалених решток Будди, і будь-який його власник мав священне право володіти цією землею. Слони відіграють велику роль у культурі сінгалів – одного з двох народів Шрі-Ланки. На цьому фестивалі слон у центрі уваги. Саме на його спині поміщена ця реліквія. За традицією, право нести реліквію під час фестивалю мав лише обраний слон з найбільшими бивнями. Це рідкісний шанс для слона, але тільки завдяки реліквії. Усього 5% слонів на Шрі-Ланці мають бивні, що, ймовірно, є результатом природного добору. У наш час священний зуб надійно зберігається у сховищі. Замість нього використовують так звану дароносицю. Дароносицю обережно прив'язують до спини слона. Слон готовий. І в певний момент, що до останнього не оголошуються священниками, свято досягає своєї кульмінації. Незважаючи на цей яскравий приклад тісного зв'язку народу Шрі-Ланки зі слонами, є сили, що ставлять його під загрозу. На Шрі-Ланці слонів найбільше в світі. Їх тут від 4 до 5 тисяч особин на площі лише в 65 тисяч квадратних кілометрів. Але це ніщо в порівнянні з 20 мільйонами людей, які борються за місце під сонцем. Стрімке зростання населення Шрі-Ланки є найбільшою загрозою для слонів.
Чи може з'ясування причини дивних скупчень слонів допомогти цим тваринам? З плином часу дедалі більше диких слонів виходять з джунглів, долучаючись до зібрань на озерах. Історія розповідає, що вони робили це тисячі років. Утім, ми знаємо занадто мало про причини цих зібрань. Щороку місцеві вчені, так само як слони, збираються в надії знайти розгадку. Єдине, що вони знають напевно, це те, що зустрічі відбуваються лише в сезон посухи. Зібрання досягають рекордної кількості в серпні та вересні. Манорі Гунавардена перебуває на передовій вивчення зібрань слонів на озерах Міннерія та Каудулла. Збереження цих прекрасних тварин – праця всього її життя. Індійські слони, особливо їхня поведінка, занадто мало досліджені. Власне тому, що їх не завжди просто побачити. Більшість часу вони ховаються в заростях. Мені здається, слонова шкіра має гарну текстуру. Дещо обвисла, мішкувата, але з тим жорстка та пружна. Через те, що вони проходять через безліч колючок. Вихід слонів на відкритий простір – це чудова можливість для Манорі вивчати їхній спосіб життя. Особливо складну соціальну структуру і поведінку слонів. Група старших підлітків скупчується навколо молодшого підлітка. Схожу на гру дію називають згоном. Згін стане важливим вмінням у дорослому житті. Слони мають навчитися заганяти дитинчат у середину стада і тікати від загрози. Ігри винятково важливі в житті тварин. Слони, як і діти, набувають соціальних навичок через ігри. Ігри – це відточення життєвих навичок. Їм теж весело гратися. Ігри закінчуються. Настав час годування. Тут ми бачимо дуже незвичне для дикої природи явище. Одна самка годує одночасно двох слоненят. Зазвичай матері годують лише одне слонення. Але мати може піклуватися не тільки про власну дитину, а й про осиротіле слонення. Це досить рідкісний випадок. Самка допомагає доглядати за чужими дитинчатами. Це знову наводить на думку про те, що кожен слон має власний характер і керується не тільки груповим інстинктом, а й робить особистий вибір. Thank you.
Ще змалку самці починають змагатися між собою. Так вони перевіряють свою силу. Найцікавіше те, що вони запам'ятовують силу своїх супротивників. А коли через роки настає час змагатися за самку, самці можуть уникати поєдинку із сильнішим суперником, керуючись спогадами з дитинства. Після досягнення статевої зрілості із самцями відбувається те, що називають «мост». У стані мосту рівень тестостерону у самців стрімко зростає і може перевищувати норму 60 разів. У цьому стані скронові залози самців виділяють особливий секрет і мають вигляд ран. Мост характеризується нестабільною поведінкою, потенційно небезпечною для людини. Самці також мають характерний різкий запах, випускають сечу на власні ноги. У стані мосту самці роблять один дуже виразний рух. Його колись назвали стилем Джона Уейна. Вони гойдають головою туди-сюди. Одинокий самець у стані мосту наближається до стада і нюхає геніталії самок. У відповідь самиці випускають сечу, а самець куштує її. Така процедура дозволяє самцеві перевірити наявність феромонів та репродуктивних гормонів. І таким чином дізнатися про готовність самиць до розмноження. З роками скупчення слонів на озерах Міннерія та Каудулла дедалі більше тривожить Манорі. З'являються ознаки погіршення їхніх взаємин з людиною. Один із самців з бивнями має кульові поранення передніх ніг у нижній частині. Скоріш за все, він колись потрапив у пастку. Один із самців з бивнями має кульові поранення передніх ніг у нижній частині. Скоріш за все, він колись потрапив у пастку. Якщо Манорі має рацію, то хтось таки стріляв у цього самця. Але навіщо? Це цілком може бути наслідком територіального інстинкту людини, а не слона. З розселенням людей на острові територія проживання слонів невпинно зменшується. Слонам невідомі кордони й умовні позначки. Проте їм відомий біль. Цю огорожу під напругою 8 тисяч вольт встановили навколо приватної власності, щоб відганяти слонів. Ті ж, кому не вистачає грошей на електричні огорожі, користуються більш простими пристосуваннями. Але чи справді це дає результат?
великий самець, здається, не звертає уваги на вибухи маленьких петард. Тому настає час для більших. Цього разу результат є. На жаль, коли великих фейерверків недостатньо, вхід ідуть рушниці. Враховуючи зростаючу агресію з боку людей, трагедії не уникнути. В окрузі Матала, що в центрі Шрі-Ланки, місцевого різб'яра просто вдома несподівано жорстоко вбив агресивний слон. Свідком тієї трагедії став 30-річний Ананда. Слон зайшов у селище і вдерся до будинку. Мешканці криками відігнали його, тож він пішов далі і прийшов до цієї хати. Двоє мешканців дому почули шум ззовні і відчинили двері. Після цього слон вдерся в будинок, намагаючись спіймати хоботом чоловіка. Але він утік через чорний хід. Проте слон упіймав другого чоловіка, коли той намагався вибігти слідом, і затоптав його на смерть. Потім почав лупцювати його хоботом і ще раз наступив, переламавши всі кістки. З бідолахи навіть почала злазити шкіра. Слон понівечив його так, що й не впізнаєш. На жаль, таке трапляється на острові дедалі частіше. І в результаті щороку гине близько 60 людей і 200 слонів. Питання полягає в тому, чи можуть люди навчитися жити в гармонії зі слонами. Тут може стати в пригоді відстеження переміщень слонів островом. З'ясування дальності і, власне, самих маршрутів допоможе експертам окреслити ареали проживання. Уже 15 років доктор Прітхі Вірадж Фернандо, також відомий як Прутху, кріпить на слонів ошейники з радіомаяками для дослідження їхньої поведінки і переміщень. Це дослідження приводить його до скупчень слонів біля численних озер Шрі-Ланки. Ось дві самки з ошейниками наближаються до води. Ту, що просто зараз заходить у воду, звуть Ванамалі. Вона з дитиною, слоненям, утричі меншим за неї. Оці слони, їх близько 80. Одне велике стадо, що входить в іншу, ще більшу групу. Проте є й менші групи, що взаємодіють одна з одною. Чи може діяльність Прутху знайти спосіб подолати конфлікт між слонами і людьми? Дані свідчить, що він близький до відповіді. Як ці ошейники дають змогу докторові Прутху відстежувати слонів? Радіомаяки, закріплені на ошейниках, передають дані геолокації супутнику на орбіті, який своєю чергою відсилає їх на комп'ютер Прутху. Цей процес повторюється що 4 години. Збережені дані згодом використовують для побудови моделі переміщення слонів упродовж днів, тижнів і навіть років. Тяжка праця Прутху допомагає не тільки виявити проблеми,
з якими стикаються слони, але й дістати детальне уявлення про їхню міграцію та межі ареалів великих сімей. Рутху може встановити точний час, коли слони покидають свої домівки в лісі, і дізнатися, куди саме вони прямують. Крім того, він зробив цікаве відкриття. Чимало слонів, що збираються біля озер, також часто навідуються до людських ферм. Може, їжа і є причиною конфлікту? Щодня дорослий слон споживає до 300 кілограмів їжі. Втім, через неефективну травну систему вони засвоюють лише 40 її відсотків. Люди часто сприймають слонів як гігантські газонокосарки, що стрижуть усе навколо. Але це далеко не так. Насправді, ці гігантські ссавці дуже прискіпливі в питаннях їжі. Вони харчуються лише певними рослинами. Отже, зараз ми знаходимося в сухому, вічно-зеленому тропічному лісі. Здавалося б, це чудовий дім для слонів, але це не так. У цьому лісі занадто темно і майже відсутній підлісок. А невеликі рослини і чагарники, що становлять підлісок, через тінь ростуть дуже повільно і містять токсини для захисту від травоїдних. Тож тут слон не наїсться. Оце гарна їжа для слонів. За 4 місяці ця рослина досягла отакої висоти. Вона з колючками – це, так би мовити, рослина-колоніст. Вона практично не містить токсинів. Тож слонам добре тут живеться. Для них тут багато хорошої їжі. Індійські слони не тільки вибирають певні рослини, вони ще й люблять молоді паростки. І чи є краще місце знайти ці паростки, ніж випалена земля? Підсічно-вогнева система землеробства на Шрі-Ланці, також відома як чена, полягає в розчищенні ділянок лісу перед їх підпалом та подальшою культивацією. Зазвичай цей процес повторюється протягом 5 років до виснаження ґрунтів. Після виснаження ділянку більше не використовують. Тож селяни звільняють місце для іншої. Рослини, що згодом з'являються на цій закинутій ділянці, не містять токсинів і слугують чудовою поживою для голодних слонів. Втім, рисові поля та цукрова тростина приваблюють їх ще більше. Тисячі років люди поліпшували харчові якості рису й інших культур. І, звичайно, слонам такі посіви дуже смакують. Тому вони не проти з'їсти рису. Звідси проблеми.
Саме тому люди встановили тут цю тимчасову електричну огорожу. Бо зараз час збору врожаю, а це приваблює слонів. Схоже, що ця війна між людиною і твариною пов'язана саме з бажанням обох сторін заволодіти їжею і територіями. Ескалація цього конфлікту викликає занепокоєння. Вона може негативно вплинути на зібрання слонів. Ситуація вимагає рішучих дій. У джунглях на півночі центрального регіону Шрі-Ланки службовці з департаменту збереження дикої природи розшукують слона, що, ймовірно, вбив двох людей у сусідньому поселенні. Пошук невловимої тварини тривав 6 днів. Слона мають приспати транквілізатором і перевезти в заповідник. Втім, службовці не впевнені, що це саме той слон. Його зріст не відповідає розмірам слідів, залишених у селищі. Він занадто малий. Раптова поява другого слона заплутує ще більше. Чи, може, їм потрібен цей? Врешті-решт, команда вирішує розділитися і зловити обох слонів. Команда з відлову використовує феєрверк, щоб дезорієнтувати слонів і зробити влучний постріл. Слонів приспано. Тепер треба діяти швидко. Люди стежать за диханням тварин, щоб запобігти удушенню. Згодом слона поміщають під нагляд щонайменше на 6 годин на випадок появи побічних ефектів від транквілізатора. І нарешті на нього кріплять ошейник з радіомаяком для відстеження подальших переміщень. Потім тварину перевозять на вантажівці до національного парку. Вчені сподіваються, що він звикне до свого нового дому. Але шанси занадто малі. Дослідники виявили, що більшість переміщених слонів намагається знайти шлях додому. Причиною цьому є прив'язаність до свого ареалу проживання. Більшість тварин має свій ареал проживання. Прив'язаність до нього визначає їхні шанси вижити. Якби вони знали дорогу додому, то вже повернулися б туди. Гоумі був одним із самців, що мешкали на звалищі в місті Гамбатотта. Людей, які постраждали від цунамі і мешкали у нових домівках поряд, непокоїла присутність слонів. Тож тварин вивезли. Гоумі відвезли до національного парку Яла за 40 кілометрів від міста. З безліччю їжі, повноводною річкою і самками. Але навіть незважаючи на сприятливі умови, він хотів повернутися додому. Він у парку перебув ніч, а наступного дня подався до своєї домівки біля Гамбатотти, де його були впіймали. Дорогою додому Гоумі не тільки прорвався крізь електричну загорожу національного парку, але й не зупинився на іншому звалищі з умовами подібними до його колишнього ареалу проживання.
Річ у тім, що він шукав не просто звалище, а саме своє звалище. Слон просто хотів додому. Ще одна, але сумніша історія – приміщення слона, якого назвали бригадиром. Бригадир був молодим самцем, що вдирався до будинків у пошуках зерна і завдавав значних збитків. Слона зловили, наділи геолокаційний ошейник і доправили в національний парк за 126 кілометрів від його ареалу проживання. Після переміщення бригадир відразу пішов з парку. Очевидно, хотів повернутися додому, але не міг знайти правильний напрямок. І рушив на північ. Згодом дістався до океану і поплив. Спочатку його прийняли за кита, що плив за 5 кілометрів від берега. Але хобот, яким він дихав, став для всіх сюрпризом. Слон загублений в океані. Врешті-решт, водолази берегової охорони врятували бригадира і благополучно доправили до берега. Незважаючи на драматичний порятунок, 6 місяців потому бригадира знайшли мертвим на дні колодязя, куди він провалився під час чергової нічної втечі. Якщо припустити, що переміщення слонів не є ідеальним розв'язанням їхнього конфлікту з людьми і способом збереження їхніх зібрань, то де і як шукати вихід? Виходом може стати туризм. Щороку Шрі-Ланка приймає від 500 000 до 1 000 000 відвідувачів. І скупчення диких слонів на озерах острова є одним з найбільших магнітів для туристів. Розвиток туристичної галузі може стати важливим джерелом прибутку і допомогти тваринам. Ця група туристів стежить за сім'єю слонів, що зібралася біля озер Міннерія та Каудулла. Але вони не знають про те, що не все в поведінці слонів природне. Деяких тварин нервує шум машин і присутність людей. І ситуація може дуже швидко погіршитись. Слони, що сходяться до озер Міннерія і Каудулла, бачать у туристах загрозу. Вони швидко шикуються у своєрідну захисну стіну, ніби під час гри в регбі. Розвівши вуха, слони повільно наближаються до загрози, в надії, що та відступить. Якщо це не спрацює, одна зі старших самиць відділиться від стіни і підійде ще ближче, відганяючи небезпечний об'єкт. Дослідниця Манорі Гунавардена каже, що це дуже схоже на стадний інстинкт інших травоїдних. Якщо слон наближається до вас, ніби хоче вступити з вами у взаємодію, найкраще, що ви можете зробити, це заявити про себе. Ні, ні, відійди, стій. Відійди. Ні. Відійди. Відійди. Ні. Стій. Відійди.
Зазвичай це працює, але відходити не можна, бо почнеться переслідування. Тож туризм на озерах, яким би сприятливим для Шрі-Ланки він не був, спричиняє стрес у тварин і може стати небезпечним для спостерігачів. Однак, за правильної організації, він може прислужитися розв'язанню проблеми. Але чи існують інші способи знизити градус конфлікту між людиною і твариною та зберегти зібрання? Можливо, освіта стане таким методом? Завдяки підтримці освітнього центру на півдні Шрі-Ланки, спонсорами на кшталт фонду «Ділмах», діти можуть більше дізнатись про ссавців. На мою думку, найважливішим аспектом у вирішенні конфлікту між слонами і людьми, очевидно розв'язаного людьми, є взаєморозуміння. Звичайно, можна казати про безліч способів подолання цієї проблеми через економічну незалежність і все таке інше, але ключовим у цій справі залишається взаєморозуміння, навіть якщо мова йде про конфлікт людини з природи. За 3 години їзди на північ від столиці, у містечку Пінавала, туристи можуть спостерігати за цікавим видовищем. Двічі на день поранених або покинутих молодих слонів, що живуть у притулку, ведуть купатися на річку. Туристи разом з місцевими жителями можуть спостерігати за поведінкою слонів у безпосередній близькості. Втім, ігнорується той факт, що слонам з притулку буде дуже складно повернутися до життя в дикій природі. Слони вчаться виживати всередині своєї сім'ї. Без належних навичок тварини, що довгий час перебували в неволі, можуть померти з голоду. Можливо, отримання прибутку з природних ресурсів також стане способом вирішити цю проблему. Мова йде про слонячий гній. На фабриці «Екомаксимус» з нього виробляють папір. Спочатку його цілий день варять для виокремлення неперетравленої клітковини і відходів. Потім клітковину промивають, очищають і фарбують. І вона вмить перетворюється на різноманітні паперові вироби, які експортують по всьому світу. Щодня дорослий слон з'їдає приблизно 200 кілограмів їжі. 10-12 слонів можуть щодня виробити до 1 тонни гною. Поблизу Пінавали живе 70 слонів, тож можна розраховувати приблизно на 5 тонн безкоштовного гною щодня, з яких ми щотижня використовуємо десь 2. З 1 тонни можна отримати 72 тисячі паперових аркушів формату А4. Руки втомляться стільки писати. Переробка слонячого гною на папір – це проривна ідея як для людини, так і для слонів. Це не тільки створює робочі місця в районах розселення слонів, але й підіймає їхню економічну цінність без шкоди для природи. Остаточне вирішення проблеми може з'явитися після розгадки таємниці скупчень слонів. Власне, експерти вважають, що знайшли відповідь. Стеження виявило, що скупчення слонів є лише частиною процесу пошуку їжі.
Це не міграція, як вважалося раніше. Слони керуються інстинктом виживання. Слони збираються лише під час посухи, коли воду з озер використовують для зрошення угідь. На багатому поживними речовинами ґрунті озер швидко росте трава. Це схоже на чену. Поживна, неотруйна трава приваблює цілі стада голодних диких слонів. Саме тому відбувається скупчення. Для слонів трава з озер під час посухи – це фантастична пожива. Якби ви були слоном, ви б теж сюди прийшли. Якщо вигорілі місцини і пасовиська на озерах – справді такі важливі джерела поживи для слонів, стабільне забезпечення нею в цих місцях зменшить градус конфлікту між людьми і слонами, а також збереже таке явище, як зібрання цих тварин. Сьогодні на Шрі-Ланці функціонує понад 20 національних парків, де слони можуть спокійно жити з іншими тваринами. Парки доволі успішні. Втім, на жаль, вони можуть вмістити лише невелику частку слонів. За підрахунками доктора Прутху, 70% слонів Шрі-Ланки, тобто переважна більшість, живе поза національними парками. Отже, вони живуть у постійній небезпеці серед сільськогосподарських угідь і міст, що невпинно ростуть. Найближче майбутнє покаже, чи зміниться, збільшиться чисельність слонів. Вона може зменшитися або залишитися на теперішньому рівні. Це зводиться до площі, яку ми готові віддати цим тваринам. Якщо ми охоронятимемо тільки слонів у заповідниках, у майбутньому лишиться всього третина їхньої теперішньої популяції. Втім, якщо є можливість залишити слонам їхні теперішні території, популяція триматиметься на тому ж рівні. Врешті-решт, питання долі не тільки зібрань слонів, а й популяції цих тварин на Шрі-Ланці зводиться до того, як саме людям слід співіснувати з ним. Це складне питання для сучасної Шрі-Ланки. Втім, дехто налаштований оптимістично. Слонам належить важливе місце в історії, культурі, релігії і самому способі існування Шрі-Ланки ще тисячі років тому. Я переконаний, що наші тісні зв'язки будуть збережені і через тисячу років у майбутньому. Але для тих, хто не бачить виходу з ситуації, що загрожує людям і тваринам, кожне велике зібрання слонів – це прекрасне і дивовижне видовище на озерах Шрі-Ланки – може стати останнім.